Зараз на території дитсадочка «Сонечко» триває капітальний ремонт фасадної частини будівлі. Ми знайшли варіант заміни даху, щоб це був єдиний комплекс – естетичний, теплий, надійний дах із металопрофілю. Плануємо замінити близько сотні віконних блоків і два вітража. Утеплимо фасад. Площа утеплення близько 1750 квадратних метрів. Змінимо фундамент на новий 440 квадратних метрів. Утеплимо його також. Встановимо два пандуси і повністю замінимо 12 вхідних дверей. А ще збудуємо 7 ганків із навісами. Ціна качество як соответствує. Я думаю, да. Реконструкція дошкільного дитячого закладу «Сонечко» стала можливою завдяки конкурсному відбору проєктів, що можуть реалізовуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку за умови співфінансування з місцевого бюджету – 10%. Загальна вартість цього проєкту – 7 мільйонів 357 тисяч гривень, з місцевої казни – 715 тисяч. На ремонт внутрішнього оздоблення садочку та облаштування його прибудинкової території кошти виділятимуться додатково. Розповів Приазовський селищний голова Сергій Варбанський. Це наше майбутнє. Це майбутнє наших дітей, онуків і майбутнє нашої України. Коли здорова нація, здорова країна. Дітлахам у подарунок від обласної влади нові м'ячі і право першими обкатати їх на полі. Мультифункціональний спортивний майданчик у Приазовському збудували також на основі співфінансування держави та місцевого бюджету. Загальна вартість цього проєкту становила 1,5 мільйона гривень. 750 тисяч – кошти державної субвенції. Другу частину виділили з бюджету Приазовської селищної територіальної громади. На новому майданчику планують проводити навчально-тренувальні заняття та спортивні змагання з найбільш популярних серед молоді ігрових видів спорту. На даному майданчику можуть займатися футболом, баскетболом, волейболом і тенісом великим. У нас є наш заклад Приазовської громади, дитячо-юнацька спортивна школа, в якій є секція і футболу, і баскетболу, і волейболу. І вона буде, це майданчик буде закріплений за даною дитячо-юнацьким спортивною школою. І ці дітлахи будуть тренуватися і гратися на цьому майданчику. У майбутньому поруч із багатофункціональним майданчиком планують збудувати нове футбольне поле. Футбольний майданчик 60/40. 60/40. Теж, ну, принцип такий ж самий, тільки покриття не таке, а ворсисте, зелене, як на футбольних полях. Отаке побудувати тут, благоустрій розвести, ограду зробити тут, лавочки поставити, ну і а там як зростеться, як вийде, так і буде. А коли і за який кошт? За кошт сам майданчик, який рядом. Ну, будемо приймати участь у державних програмах, напевно, будемо пробувати. А благоустрій за кошти місцевого бюджету планувати будемо. А поки перший футбольний матч влаштували на щойно відкритому майданчику. Змагались юні енергодарці та господарі поля. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.